Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні я буду модерувати доповідь Віталія, яка називається «Керування комплексним станом додатків за допомогою скінчених автоматів». Привіт, Віталій! Отже, всім привіт! Мене звати Віталій, я .NET-інженер в команді Grammarly. Перед тим, як ми переключимося власне, на саму тему, я хочу сказати декілька слів про нашу компанію для тих, хто ще не знайомий з нашим продуктом і чим ми займаємося. У Grammarly ми розробляємо комплексний помічник для написання чітких зрозумілих текстів, які в тому числі базуються на розробках в області машинного навчання і штучного інтелекту. Також у нас є команди в чотирьох містах – це Київ, Сан-Франциско, Нью-Йорк і Ванкувер. Нашим сервісом користуються близько 30 мільйонів користувачів щоденно в різних інтерфейсах, де потрібна допомога з написанням чітких і зрозумілих текстів. Отже, у нас виглядає ще навіть трошки менше часу, тому не будемо зволікати менше часу, ніж 30 хвилин. Отже, пройдемося по таких темах, як власне, state додатках в загальному і state машини, їх імплементації в кількох прикладах. Далі, які користь вони дають нам і які є нюанси, власне, в їхньому використанні. І також глянемо, що робиться зі стейтом в функціональному програмуванні, де, власне, віддається перевага чистим функціям і мінімізації сайд-ефектів. Отже, концептуально будь-який складний додаток наш складається з двох основних частин, власне, з трьох основних частин, але в розрізі нашої теми нам важливі дві частини. Це стан, тобто дані, які ми по якійсь з причин зберігаємо для подальшого аналізу, наприклад, і функції трансформації даних, в яких ми, власне, і описуємо, як дані отримані з різних джерел, в тому числі збережені в стані для подальшого якогось аналізу, прийняття якихось рішень і так далі. І ми можемо якби приймати рішення на основі цих даних. Звісно, можна обійтися без збереження стану. З цим непогано справляються, наприклад, веб-додатки, які побудовані на так званих stateless лямбда-функціях. Базовий принцип їх роботи такий, що ми беремо якісь вхідні дані, отримані з будь-якої події, в простому варіанті, це, наприклад, веб-реквест, і трансформуємо в інші дані. І далі через IO вони там відправляються в якийсь сторідж для зберігання чи назад як відповідь на реквест. І важливим моментом є те, що ми не приймаємо якихось рішень на даних, які ми отримали раніше і зберегли якби, в внутрішньому стейті. І чим класний такий підхід, і якби, важливою перевагою стейтлес додатка, це якби, безумовна детерміністичність. Тобто на однакові вхідні параметри ми завжди отримуємо якби, однакові вихідні результати. Такі функції, як і в звичайному коді, їх можна віднести до категорії чистих функцій. Ми пізніше глянемо, чому це може бути важливим. Ситуація у нас трошки інша з стендалон додатками, особливо це помітно в всяких десктоп-програмах чи сингл-пейдж додатках. Але у нас вже появляються, розвиваються всякі технології і бібліотеки, такі як Blazor для C-Sharp, чи там Bolero і Fable для F-Sharp, які дають можливість, власне, користуватися уже своїми знайомими якимись інструментами розробки, конвертувати знайомий і зрозумілий код на C-Sharp чи F-Sharp в зрозумілий уже для веба, JavaScript чи WebAssembly. І виходить, що грань між якби, десктопом і вебом потрохи починає розмиватися. Так от, в таких додатках в більшості випадків ми бачимо таку картину, що коли результати нашої логіки якихось обчислень залежать від того, що раніше власне відбувалося з нашою програмою чи підпрограмою. І це в свою чергу додає челендж до розуміння, що відбувається, чому ми отримали такий результат, і
якби зрозуміти, чому ми його отримали, якби нам потрібно знати якісь попередню історію, попередні якісь маніпуляції, які відбувалися до цього моменту. Я думаю, що в багатьох трапляла ситуація, коли в будь-якому класі з якимось багатим інтерфейсом, який мутує стан, намагаєшся зрозуміти, чому, наприклад, якихось даних не вистачає, чи вони не в тому вигляді. Починається розслідування, де і як використовуються ці методи. Особливо цікаво стає, коли вони розкидані там по половині системи. Тож, якби виникає закономірне питання, чи можемо ми якимось чином отримати переваги стейтлес додатків в стендалон десктопних чи сингл-пейдж додатках. Але перш ніж відповісти на це питання, ми до нього пізніше доберемося. Треба відійти трохи в сторону і якби глянути на одну важливу математичну модель. Якщо точніше, нам власне не сама модель цікава, а що ми можемо з неї власне взяти для нашого практичного інженерного застосування. Мова йде про скінчені автомати, finite state machines, чи коротко просто state машини. Самої моделі нам потрібно декілька речей, які власне також мають бути наявними в нашій системі, яку ми хочемо змоделювати. Чи в нас має бути скінченна кількість стейтів, станів, в якому може знаходитися додаток, і вони чітко розділені. Також є обов'язковою мовою те, що стейт має бути один в певний конкретний проміжок часу. І також у нас є сталий набір подій, на які ми хочемо реагувати, і реагуючи на ці події, ми хочемо переходити з одного стану в інший, чи не переходити, чи потрапляти в той самий стан і так далі. Також з реквізитів нам знадобиться трохи далі. Це функція переходів станів, діаграма станів. За допомогою неї ми можемо легко візуалізувати, що і коли відбувається. Також корисною буде таблиця переходів, в якій за це фіксувати можна всі події, всі стейти і все те, що куди якби трансформується. От, і маючи такий тулсет, можна зараз спробувати задизайнити якийсь додаток. Так як по якійсь невідомій причині я не можу зупинитися купувати все нові клавіатури, то очевидним для мене вибором додатку став додаток, який ми спробуємо змоделювати. Це додаток, який завантажує кастомні налаштування на власне контролер клавіатури. Ну і він, в принципі, досить простий і складається з простих кроків, тому якби досить просто можна буде його описати допомогою цієї машини. Отже, з самого початку ми там опиняємося на початковому скрині. Далі у нас є можливість вибрати файл налаштувань. Вибравши файл, ми переходимо в стан очікування клавіатури, коли вона очікує. Додаток очікує, власне, коннектор клавіатури для продовження завантаження фірмвейра. Завантажується фірмвейр, і по його завершенню показується у нас скрін успішного завершення чи перезапуску процесу. Для того, щоб замоделювати і якби перед початком імплементації, нам якби треба провести підготовчі роботи, проаналізувати, що ж власне у нас стається. Перше, це якби власне наша таблиця переходів, і для цього нам потрібно визначити з усіма станами, в яких у нас є додаток, і з усіма подіями, які в нас стаються, і на які нам цікаво реагувати. В нашому випадку всі стани повністю відповідають екранам, які у нас були раніше. І, власне, крім останнього стану, він вже означає, що у нас завершується робота програми. З подіями теж схожа ситуація. Вони досить інтуїтивно описують всі важливі нам інтеракції користувача з додатком. Ну і найголовніше сама якби таблиця переходів, яким ми визначаємо, що куди і як відбувається. І насправді це досить такий важливий інструмент, так як він в багатьох випадках викриває якісь ситуації, коли інженер міг помилково забути щось покрити, там в якомусь стані у нас не відбувається якась реакція на якусь подію, яка б мала відбуватися і мала б перейтися в якийсь стан чи ще щось зробитися додаткове. І ось оце, користуючись таким шпаргалкою, можна себе перевірити, чи все у нас зійшлося.
З таблиці вже легко можна отримати діаграму переходів. Вона корисна не тільки як інженерам побачити, так би мовити, звисока, що відбувається, але, наприклад, продуктовим менеджерам чи дизайнерам, чи просто колегам, які роблять код-рев'ю, детально зрозуміти, що ось от такий от кусок під системи, він задизайнений в такому вигляді, і він ось має зрозумілі стани і зрозумілі переходи, і зрозуміло, що як буде відбуватися. Вже провівши цей весь аналіз, можна братися за імплементацію. Є у нас декілька способів, як ми можемо заімплементувати State Machine. На два різні ми на два способи глянемо в цьому прикладі і в наступному. Отже, повертаючись до нашого додатку, ми будемо імплементувати стани, використовуючи звичайні C# об'єкти. Головними нашими важелями тут є методи, які викликаються на вхід в стан і там на вихід в стан, і також методи, які реагують на події і описують переходи. Тобто, якщо в нас трапляється якась подія, цей метод повертає наступний стан, в який має перейти система. Скоро має виглядати все досить інтуїтивним. Ми показуємо потрібний UI і на подію тригеру вибору файлу переходимо в відповідний стан. Аналогічно відбувається і в нас в стані вибору файлу. І вибравши файл, єдине, що ми додатково починаємо робити, це слухати приєднання, чи приєдналась клавіатура для ресету. Приєднавшись, ми запускаємо процедуру завантаження. І в цьому стані в нас вже з'являються методи виходу зі стану, наприклад, заімплементовані, де ми звільняємо зайняті нами ресурси, важливо нам їх звільнити, так як ми їх взяли, коли входили в цей стан, які були якби потрібні для цієї операції. Також є важливим те, що ми визначаємо реакцію на подію, наприклад, закривання, так як ми не хочемо переривати досить критичну операцію, яка ще не закінчилася. Ну і на завершення в нас якби на останньому екрані імплементуємо можливість почати процес заново. І так як, в принципі, у нас всі стани інкапсульовані, ми можемо просто це зробити простим переходом, якби початковий стан, тривнувши відповідну подію. Ну і для того, щоб це все разом запрацювало, нам якби зібрати потрібно все докупи, налаштувати саму State Machine, також підключити джерела подій, які будуть, власне, якби тригерити наші переходи самої машини. В UI абстракції, наприклад, можна вибрати там MVVM і просто з'єднуємо команди з нього з хендлерами. І аналогічно, наприклад, до якогось абстрактного коннектора, ми теж з'єднуємо івенти з івенти підключення, івенти завершення завантаження, теж з відповідними переходами. Ну і сама імплементація State Machine досить проста. Просто ми беремо поточний стан, на ньому викликаємо якусь актуальну для нас зараз в даний момент подію, і при переході в наступний стан ми викликаємо просто on enter, чи там при залишенні попереднього стану on exit. Також могли помітити, що ми дефайнили реакції тільки на якісь актуальні для нас події. А все решту просто ховалося якби в імплементації базового класу, який просто не робить ніяких переходів по замовчуванню. Так, отже, ми навчились дизайнити простий додаток, можна взятися за складніший. Ну, можливо, не настільки складний, трошки простіше. Отже, іншим видом систем, де state машини прямо показує себе наповну, є всякі комунікаційні протоколи, так як вони в досить зрозумілій манері описують, що саме відбувається, чи що може відбутися з системою, і при яких обставинах всі переходи, і все досить зрозуміло представлено в тому вигляді, де потрібно чітко розуміти, що в якому стані і що має статися. Можна уявити, наприклад, що нам потрібно задизайнити якусь сесію роботи з вебсокетами, але ну, з якимись там певними додатковими вимогами. Перш за все, там ми, наприклад, хочемо, щоб було просте користувача API, яке давало можливість там
приєднатися, відправити повідомлення, від'єднатися. Також нам би дуже зручний був би автоматичний реконект, який перепідключав, якщо в нас сталося якісь збої робити сервером. І, допустимо, для того, щоб не заспамлювати сервер, ми додаємо якесь кешування, там 10 повідомлень перед тим, як відправити фінальний якийсь меседж. Цього разу можна зайти спробувати з іншого боку, уявити, що, наприклад, от у нас вже є, ми з якимось колегою чи тіммейтом дизайнемо систему, і от ми, це дизайн для нас всі стейти, всі переходи, ми пробуємо це все імплементувати. Швиденько пробіжимося по найцікавішим стейтам. Значить, у нас є State Connecting, так у нас зручне API, ми даємо можливість відправляти меседжі в цьому стейті, тому ми їх поки конектимося, буферизуємо, якщо у нас з'явилися меседжі, пробуємо їх відправити. Також у нас є наш State черги, який, власне, ми в нього переходимо, коли у нас з'являється повідомлення, і ми починаємо буферизувати і контролювати кількість. І тільки у нас наш критерій зійшовся, ми там набрали тих же 10 меседжів, ми пробуємо відправляти. Ну, в цей же ж момент, поки ми відправляємо, ми знову ж таки кешуємо все те, що через API нам приходить. І після того, як ми відправили, у нас тут є декілька варіантів, якщо у нас з'явилися нові меседжі, які користувач захотів за цей момент відправити, ми їх відправляємо в чергу. Якщо ж у нас немає меседжів, відправляємося в Connected. А Connected від черги відрізняється в основному тим, що ми з нього можемо легко просто дисконектнутися. Якщо ми дисконектимося з черги, то в нас тоді ми переходимо в стан зупинки. Тобто в нас є якісь меседжі, які ми не відправили, ми хочемо в цьому стані зупинки їх відправити і якби завершити до кінця цей процес. Ну і власне стан зупинки він цим і займається. Отже, на цей раз можна спробувати задизайнити вже іншим способом state машину за допомогою енамів, просто описуючи, перечислюючи, які доступні у нас стейти є, які доступні у нас є івенти. Для того, щоб якби не займатися імплементацією з нуля самостійно всіх механік, можна просто використати бібліотеку Stateless. Плюсом такого підходу є те, що у нас всі налаштування переходів, вони досить локалізовані. Тобто в нас якби в якомусь компактному вигляді, по суті, налаштована вся система, всі переходи, всі стейти, в яких ми знаходимося. Ми можемо їх там, наприклад, групувати по якихось своїх критеріях. В загальному випадку конфігурація буде якби виглядати десь таким чином. Ми там налаштовуємо подію, яка має по якій має відбутися перехід у наш якийсь конкретний стан. І також нам потрібно додатково вказати, на які події ми не хочемо реагувати. Тобто ми маємо бути впевнені, що ось ця подія для нас в цьому стейті не важлива. Цікавого це те, що у нас, наприклад, уже в цій імплементації появляються умовні переходи. Ми можемо, так як в стейті sending, переходити в залежності від наявності повідомлень в той чи інший стан. Також нам обов'язково потрібно конфігурувати повторно входити в цей стан для кешування повідомлень на відправлення, які можуть якби надходити під час того, як ми відправляємо те, що я вже згадував. Також у нас окремо налаштовується, що буде відбуватися при переході. Як раніше ми на onEnter налаштовували, в цьому випадку у нас просто методи всередині якби нашого класу, де ми його стейти описуємо. Також, на відміну від попереднього підходу, для нас зібрання повної картинки якби приходилося б аналізувати кожен стейт клас окремо. А тут якби в нас всі переходи, все налаштовано в одному місці. Далі вже по звичній схемі можна описувати кожен стан, що має відбутися в тому чи іншому стейті. Тут ми в нашому стейті Disconnect очищуємо connection, якщо у нас там не був якийсь попередні стани, в яких ми ним користувалися. Коли ми приєднуємося, ми якби
в стані приєднання ми робимо саме власне приєднання і також буферизуємо повідомлення під час того, як вони як процес відбувається. В черзі досить проста черга. Ми кешуємо, допоки у нас немає необхідності по якійсь нашому критерію відправити. І в сендінгу у нас там найбільше всього, найбільш цікавіша частина. Ми тут обробляємо різні ситуації, які можуть виникнути. І втрату зв'язку, і якби і нові повідомлення, які знаходять, і що відправка завершена, і нам потрібно перейти якби в інший стан і так далі. І це саме конфігурувавши, класним бонусом саме цієї бібліотеки є якби генерація діаграми станів в спеціальному текстовому вигляді, який можна відрендерити за допомогою утиліти GraphViz. Воно не настільки якби причесано виглядає, як наш вручну зроблений варіант, але теж досить зручний для якогось подальшого аналізу. Можна порівняти з тим, що ми хотіли, і з тим, що в нас вийшло. Якщо там попередивлятися, то воно там все сходиться. В цій частині сходиться, в цій частині теж все має зійтися. При тому, що у нас є багато переваг з таким підходом, є речі, на які слід звернути увагу перед тим, як приймати рішення про застосування такого способу моделювання якихось своїх рішень. Перше – це відсутність чітко визначених стейтів, чи вони якісь зовсім незначні. Тобто це ситуація, коли в нас додавання самої стейт-машини, воно ускладнить нашу ситуацію, замість того, щоб полегшити розуміння того, що саме відбувається. Тобто стейти, вони не явно задефайнені в цьому випадку. Також це те, що якщо стейти часто міняються, або івенти часто міняються, тобто ми досить складно нам ментейнити ці всі конфігурації, якщо у нас це все досить часто змінюється, дробиться, чи там додається, чи міняється, чи може у нас в одному стейті, в різних стейтах може знаходитися додаток і так далі. І також важливим є те, що якщо ці стейти, вони модифікуються десь ззовні системи. Тобто ми, наприклад, зберегли якийсь там чекаут чи ордер на сервері в базі даних, і якась інша система над ним починає працювати і міняти йому стейт. І ми, звісно ж, не можемо реагувати якби на ці зміни, тому що через нашу стейт-машину це все не проходить. І останнє, що окремо потрібно виділити, це те, що стейт-машини, якби не вони із по дефолту, вони не підтримують концепцію якоїсь мультипоточності, то немає якогось визначення того, коли можуть бути якісь конкурентні переходи. І тому нам потрібно самим забезпечувати, гарантувати те, що у нас наші операції якби переходів між самими стейтами, вони є атомарними. Так як в нас було в одному з прикладів раніше, там був метод continue unsame, який, грубо кажучи, просто працював, продовжував операцію на тому ж треді, і ми таким чином однопоточність досягали. В реальних ж додатках нам потрібно якби це окремо хендлити на рівні або імплементації самої стейт-машини, або методів, які будуть відкликатися і гарантувати якби цілісність. Тож ми, якби озброївшись цими всіма знаннями, ми вирішили спробувати стейт-машин для нашого нового десктопного додатку. На слайді зображена якби приблизна діаграма верхньорівневих стейт-машин. Додатково слід згадати про те, що для того, щоб якби уникнути великої кількості стейтів і подій, тобто там всі стейти на додаток і всі події на додаток, потрібно на це все якби зводити і реагувати на це, можна використовувати просто вкладені стейт-машин, і тоді вкладена стейт-машина, вона буде реагувати тільки на актуальні події і на актуальні стани, які у цьому вкладені є, тільки якби на актуальні події
батьківського стану, тобто якщо у нас якісь там стан видимості, то нам тільки ми на події ось цього стану реагуємо. Також приклади, які ми дивилися, це власне якби два основні типи state machine, які ми в себе використовували для моделювання там чи якихось UI-них частин, чи якихось там підсистем, там тих же ж WebSocket'ів. Трохи покористувавшись state машинами, поживши з ними, можна виділити основні такі переваги і недоліки. З плюсів це фреймворк, такий SOT фреймворк, для який допомагає розібратися і вияснити якісь приховані ситуації, що відбувається, що буде в цьому стейті, що буде відбуватися, коли у нас буде така подія в цьому стейті, і якби вже попередньо дати для себе якусь чітку картинку і сформувати, що має відбуватися. Також якби покращується розуміння, які залежності, коли потрібні. Тобто у нас є якийсь стейт, він просить якісь там dependency, ми явно знаємо, що ось для цього стейту у нас потрібні такі dependency, ми знаємо, що з чим буде цей стейт працювати, якби ми такі маленькі підпрограми робляться. Також, якщо б використовувати стандартний підхід через якісь там пропорції булеви, які б там true-false виставлялися, що ми щось робимо, щось не робимо, то з збільшенням їхньої кількості у нас стає все більше можливих комбінацій того, як ми маємо захендлити оці всі пропорції, як вони виставлені, і якби воно росте в великих порядках. І якби state machine нам допомагає якби зрозуміти, локалізувати ці штуки. З недоліків це те, що розбиття настане, дає як позитивний, так і негативний результат. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, потрібно якби пройтися по стейтам, їх переходам, зібрати все якби в цілісну картинку. І друге, це теж якби з попереднім тісно пов'язане. Для розуміння всієї картинки потрібно розуміти якби концепцію state машин, переходів, як вони працюють, чому вони потрібні і так далі. Хоч якби в мережі є певна кількість інформації по state машинах конкретно для .NET, але в більшості випадків це просто загальний якийсь опис з просто моделюванням state машин і описування, як вони працюють, але без, можливо, якихось більш детальних хотілося собі інформації, якихось практичних кейсів, практичних застосування і так далі. І останнє, це те, що почавши скористуватися state машинами, потрібно якби продовжувати працювати в рамках абстракції, інакше, якщо ми почнемо в наші стейти додавати ще якісь там ще якісь пропорції, то воно буде приносити якби найгірше з двох світів, тому що у нас є якби state машина, з якою ми працюємо, плюс ми ще додатково щось робимо, якісь івки, грубо кажучи. Через інший підхід. Можна почати переходити до нашої останньої частини. Надіюсь, ми встигнемо. Глянемо на те, що робиться з state машинами в функціональному програмуванні. Щоб бути точним, в строго типізованому функціональному програмуванні, в нас тут є якби досить багато варіантів імплементації, але якби більш складніше вимагають більш складної системи типів, тому ми обмежимося просто якби невеликою зоною. Отже, для простоти можна повернутися до нашого прикладу з WebSocket сесією. Наші стани ми можемо змоделювати в F-Sharp, це функціональне програмування в .NET, за допомогою алгебраїчних типів, algebraic data types. В F-Sharp це буде discriminated union. Він дуже схожий на просто C-Sharp-овський нам, просто до деяких кейсів, чи до всіх, чи до деяких можна приєднувати дані, які з ними переносяться. Якби уже по самому визначенню типу можна зрозуміти, що ось у нас є такі стейти, і ось такі стейти, вони вимагають ось таких даних, і ми не зможемо перейти в цей стейт, не маючи оцих конкретних даних для цього стейту. Сама state машина окремо нам не потрібно реалізовувати, так як
просто працює матч синтаксі з F-Sharp, і ми явно просто вказуємо переходи, наприклад, для нашого івента send message, ми явно вказуємо переходи, що ж куди переходить, з яких станів і коли якісь робляться зовнішні дії. Наша імплементація на F-Sharp, вона якби комбінує два переваги імплементації на C-Sharp, де у нас в одному випадку є наші конструктори, які вимагають себе dependency, і без них ми не можемо створити ці стани, але в нас є якби розбазаний по всім класам івент, стани і якби реакція на якісь івенти. З іншого боку, у нас є якби локалізоване налаштування, но без гарантії, що компілятор зловить наші якісь кейси, де ми неправильно перейшли в стан без потрібних даних. Отже, можна, зібрали ми ту всю інформацію, можна все-таки повернутися до нашого питання, чи можемо ми зробити stateless UI-додаток stateless. Всі імплементації до цього у нас мали декілька нюансів. Вони були в тому, що ми постійно модифікували сам стан, і тому виходило, що результат нашої операції залежав від внутрішнього стану підсистеми. Інший нюанс був в тому, що всередині функції переходу між станами ми робимо якісь комунікації з зовнішнім світом через IO, і тому, знову ж таки, у нас можуть бути недетерміністичні результати. В класичному визначенні state машини, якби в нас взагалі нічого не говориться про якісь зовнішні комунікації, тільки перехід по якісь події в певний стан. Але нам якби в деяких випадках хочеться зробити якесь IO, там при переході відкрити якесь вікно, чи відправити реквест, чи щось таке. І якби що нам з цим робити? Ми якби можемо трохи щитити і глянути на визначення, яке нам дається в Erlang, теж функціональне мова програмування для state машин. І там у нас уже, окрім модифікованого стейту, появляється можливість повернути якийсь action, тобто сказати нашому якомусь рантайму, що нам потрібно зробити. Ще нижче в нас сигнатура функції переходу стане в MVU чи Elm архітектурі, яка прямо в один в один сходиться з тим, що нам потрібно. Отже, що таке власне у нас MVU архітектура? Вона бере свої корені з реактивного функціонального програмування. Якби основна ідея в нас тут — це відділення стану від коду, який його змінює. Але якби ми відділяємо не тільки якісь окремі його частини, дискретні, як ми в state машинах відділяли, ми прям весь state відділяємо від коду і не даємо взагалі ніякої можливості зробити наші функції модифікації стейту. Тобто не те, що вони не мутують, вони функції перетворення стейту, не даємо можливості зробити їх нечистими. І сама архітектура досить проста, і вона якби визначається, як мають працювати три основні складові додатка. Це стан, відображення і події, точніше реакція на ці події. Отже, для відображення якогось UI в нас просто є функція перетворення нашого стейту в UI. Тобто все, що в UI у нас відображується, це чистий стейт просто в графічному вигляді, один в один. І якщо у нас щось не так трапляється, у нас неправильно щось рендериться, чи щось не так відображається, значить, у нас є два варіанти. Або ми заімплементували неправильно цю функцію, ми швидко знаходимо проблему, або в нас неправильний стан, який привів до неправильного відображення. А єдине, що може поміняти стан, це, власне, якби івенти, події, які у нас приходять. Це можуть бути там веб-реквести, кліки на кнопки, там таймери, це все. Якщо це все зібрати разом, то отримується якесь, наприклад, у нас повідомлення, воно там потрапляє на нашу якби стейт-машину. Ну, вже вона вже не стейт-машина, но функція трансформації стейту. Трансформувавши наш стейт, у нас з'являється новий стейт. Стейт, в свою чергу, відображається в UI. І таке у нас замкнене коло з чітко детерміністичними зв'язками між собою. Ці ж самі ідеї, вони лягли в основу завжди досить популярних бібліотек React і Redux для побудови детерміністичного UI і
передбачуваних модифікацій стейту, відповідно, якби ці бібліотеки. В .NET екосистемі в нас є здебільшого, якби, R-Sharp імплементація MVE-архітектури, але через те, що, власне, в нас хороша сумісність .NET між під екосистемами, то ми з такими маніпуляціями можемо все підключити і в C-Sharp також. Так десь приблизно виглядає функція оновлення стану. Але функція трансформації стану на більш, якби, більш-менш реалістичному додатку. Тут, як ми бачимо, вона якби співпадає з тим, що ми, власне, нашим описом стоїть машини. Ну і наша імплементація, вона схожа на те, що ми робили попередньо в F-Sharp, тільки тут у нас свіч вже не матчинг уже не на самих стейтах, а на самих івентах. А трансформуємо ми вже не в конкретний стан, а повністю стан трансформуємо. Якщо кому буде цікаво, можна буде глянути в деталях цей додаток у мене на GitHub. Отже, повертаючись до нашого знову ж таки питання, чи вдалося нам отримати stateless UI додаток? Значить, у нас попередньо була ситуація, коли в нас попередні якісь івенти, вони записувалися в нас внутрішній стейт, і ось цей стейт був вкупі з функцією трансформації, і нам було якби не дуже чітко різанити про цей код. Коли ми відділили повністю стейт від нашого коду, і так як у нас контекст почав повністю приходити разом з івентом, тобто це все просто параметри функції. Старий стейт, новий івент, на вихід у нас виходить новий стейт. То ми його не мутуємо, ми його просто модифікуємо і записуємо його назад в рантайм. І це нам дає, окрім чіткого розуміння, що якби, якщо коли в нас щось не так працює, і ми одразу знаходимо місце, де щось пішло не так. Якби і бонусом є те, що у нас якби появляється можливість так званої машини часу, тобто наклавши всі івенти, або їх відкотивши, які у нас відбувалися в системі, ми можемо прийти до потрібного стейту і якби проаналізувати, що ж не так відбувається. Отже, якщо це все якби конденсувати в якісь, можливо, висновки того, що до чого ми прийшли, то стейт машини, вони досить якби корисний і потужний інструмент, який допомагає нам з розумінням стейтів, допомагає нам якби менеджити, якщо у нас особливо є якісь дуже складні комбінації, складні переходи. З іншого боку, він якби додає і свого complexity, потрібно проводити просто попередній аналіз своєї системи, яку хочете змоделювати для того, щоб визначити, чи підходить така схема моделювання, чи не підходить. І самі стейт машини в екстремальній формі, вони перетворюються в MVU-HLM архітектуру, і вона якраз нас дає цей бажаний детермінізм, що ми хочемо знати, що саме коли відбувається. Є в неї якби і певні мінуси, але це вже може бути темою іншої доповіді. Ще одне перед тим, як закінчити, якщо вам цікаво вирішувати челенджові задачі, а також працювати над продуктом, який допомагає великій кількості користувачів комунікувати ефективніше, переходьте за посиланням чи зв'язуйтеся з нами через будь-який інший канал зв'язку. На цьому в мене все. Дякую. Супер, так. Питань в чатах я поки що не бачу, але можливо ще вони їх зададуть. У мене багато питань від себе є з приводу твоєї доповіді. Ти казав про MVU архітектуру і Elmish Type архітектури. І мене зацікавило, ну звісно, в принципі зрозуміло, як це використовується, припустимо, в веб-застосунках, але як це можна використати, чи можна це використати взагалі, припустимо, WPF-застосунках? Так, це можна використати і в WPF-застосунках. Я, здається, теж на тому слайді вказував Elmish для... Ой, зараз секундочку, я пригадаю назву бібліотеки. Так, секундочку.
Фебілос, да, це адаптація Елміша, Елм-архітектури для ВПФ, точніше для більше Xamarin Forms можна використовувати такий підхід. І здається, там ще в розробці від зараз знаходиться для саме ВПФ-ної частини якби такий підхід. Ну, в принципі, якби це все ще вже можна пробувати використовувати, можливо, ще трошки сервувати, але сам підхід і, можливо, сам якби MVU підхід, фреймворк досить цікаво вже пробувати. Дякую. Да, це цікаво. Ще одне таке питання. От з приводу, ти трохи розповідав про аналіз переходів між стейтами і стейти взагалі, чи правильно вони сформовані. Чи релевантно для цього формальні методи, чи там formal methods для аналізу стейт машини? Чи може це якось допомогти в побудуванні правильних стейт машинах? Так, я думаю, що в принципі досить релевантно, але на практиці якби стейти у нас не настільки складні для того, щоб для них якби використовувати цю всю складну машинерію математичну для проведення якихось більш складних аналізів. Тобто, якщо б ми використовували ці стейт-машини для більш якихось таких детальних гранулярних речей, там для аналізу якихось текстів, де вони там досить активно використовуються, і для аналізу якихось там в NLP і так далі, то тоді там досить якби корисно були б ці методи. В UI-них якихось інтерфейсах вони, ну, скажімо, не настільки б настільки критичне їхнє застосування і корисне, напевно, що. Зрозуміло. А як ви взагалі прийшли, ну, стейт-машина, вона ж повсюди в програмуванні, чи не так? Як ви прийшли от до цього рішення моделювати їх явно, чи це було вже ну, вашій компанії, вашій команді до того, як ти прийшов, чи ви прийняли це рішення в якийсь момент? Да, нас насправді, якби, деяких інженерів був досвід по застосуванню стейт-машин в інших додатках, не в якихось дотнетівських, скажімо, ВПФ-ських. Наприклад, у нас є додаток клавіатури для Android, для iOS, і досить зручно і часто використовується такий підхід з цими стейт-машинами. От тому, якби використовуючи знання і досвід інженерів, які вже працювали з цими концепціями, ми вирішили спробувати в себе теж таку імплементацію, подивитися всі якби бенефіти, і також, можливо, якісь нюанси. Розуміло. Чи були, чи потребувало це якогось там додаткового дисциплінарного мислення? Тобто, коли перед тим, як розробити чи дизайн якоїсь системи, ну, потрібно, мабуть, всі стани продумати, чи це якось змінило твій підхід до, не знаю, програмування в цілому, чи щось таке? Так, це було досить для мене персонально теж незвично. І насправді ось ці продумування, скажімо, даже сама таблиця переходів, вона прям, ти не очікуєш, що ось в тебе є ось такий івент, і в тебе він оцей івент може статися в цьому стані, і що ти маєш робити. І воно прям відкриває якісь такі нюанси, які ти міг би не задуматися, просто пройшовши повз, або просто воно в якомусь корнер-кейсі, скажімо, з'явилося, і потрібно було б щось з цим вирішувати.